літень. Гарна погода, ми знову на Дністрі. Що змінилося? Люди готують собі місце для рибалки. Ми надіємося, що для культурного відпочинку. Хтось ходив, свіжі сліди. Заготовив дрова. Тут їх ціле підсадне господарство. Здійснюють ремонт. Така цікава міністерська експозиція. Будиночка. Видно, що чоловіка руки ростуть правильно. Вміє. Збудувати. Що цікаво, того разу не дивився, це вентиляція. Кажу, що там всередині. Заходити не буду. Того разу зайшов. Банили. Це так просто. Гарна плитка, пічка. Закриваємо. Хай господар вибачає.